одну широку. Оксанка, тобі? Давай, зараз за шиєю. Резинка і лямки. Дякую. Решта вся крій в коробочку. Звернулися хлопці до нас, принесли нам перший взірець, таку десь за кордону придбану аптечку і попросили ще на самому початку нашої війни. Щось би таке шити, бо тому що медицину почали пакувати кульочки за 5 копійок, пенали шкільні, тобто не було взагалі, просто не було куди запихати його. От ми собі одну розпороли, взяли лекала, зробили такого плану ту аптечку, яка вона, яку нам принесли. Навчатися не було часу, коли нам треба було зразу працювати і треба було зразу шити, тому що хлопці приходили і треба було. Перші дні ми працювали дуже довго, але потім потрошки якось ми то все вже вивчили і набагато зараз краще і більше нам вдається зробити. Тетяна Васильівна, в нас є липучка на клапанчики? Ні. Так. Зараз такий час настав нас, в нашій країні, що кожен повинен робити те, що від нього залежить для розвитку нашої країни, для, на потреби, які мають наші хлопці, солдати, які захищають мир і спокій в нашій країні. Знову партію аптечок наповнили, вчора з баражі і віддали сьогодні на передову. От. Так що велика подяка вам всім. Працюйте, хай Бог допомагає разом до перемоги. Слава Богу за Україну! Героям слава!